Волонтери громадської організації «Воля і право» були одними з тих, хто попрямував в зону бойових дій 6 грудня. Вони взялись доставити частину зібраного для наших захисників під час загальноміської акції «Сміливим від смілян». Крім всіляких смаколиків, доставили на Донеччину волонтери і дуже необхідні речі. Зимові спальники, маскувальні костюми, термошкарпетки, натівські аптечки, протизастудні чаї, льодяники, компактні газові балони, різні медичні препарати та багато інших дрібниць вже у використанні наших захисників. Прозвітували на своїй сторінці волонтери. Усі дуже вдячні і щасливі, особливо малюнкам і побажанням від діток нашої смілянської громади. Від пацанів передаємо великий дякс нашим маленьким художникам. На жаль, наші позитивні емоції були розбиті через горе, яке несе наш скажений сусід, написали волонтери. Янголи нас зберегли, але деякі люди, яких ми бачили на площі міста Курахово, які навіть попали в кадри наших світлин, на жаль, вже в іншому світі. Московська артилерія навмисно вдарила по центральній площі та базару через декілька хвилин після нашого від'їзду. Ворог підступний, а наші захисники і волонтери невтомні і наполегливі. Адже нам потрібна перемога. Тож не зараз маємо новий список необхідного від 72-ї бригади, яка зараз веде запеклі бої на Донецькому напрямі. По списку необхідного – павербанки, акумуляторні фонарі, рюкзаки, плитоноски, РПС-підсумки. Неопренові термошкарпетки, планшети та чохли до них, туристичні газові переносні плитки, газові балончики міні, газові обігрівачі на балони, фольгована підложка, плівка ізоляційна, гумові зимові чоботи. Продовжує діяти марафон, оголошений громадською організацією «Воля і право». За донат більше, ніж 500 гривень, приймають побажання, які будуть нанесені на снаряд і відправлені за призначенням. Дякуємо кожній перерахованій гривні. Слава Україні! Слава ЗСУ!